про найголовніші події нашого краю за останні два тижні. З вами служба 101 та я її ведучий Андрій Козак. Вітаю! Як завжди, хроніка надзвичайних подій та цікава і корисна інформація. Сьогодні у випуску. Пожежі забирають людське життя. З настанням холодів почастішали випадки пожеж з людськими жертвами. Далекі воєнні часи знову нагадують про себе смертоносним залізом. Врятувати життя на швидкість. У Хмельницькому відбулись змагання серед надзвичайників. Буде цікаво, тож не перемикайте. Через суттєве зниження температури повітря на Хмельниччині різко збільшилась кількість пожеж, спричинених порушеннями через незнання громадянами елементарних правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, газовими та електрообігрівальними приладами. Люди забувають, що при невмілому, а часто й недбалому поводженні вогонь здатен завдати чимало лиха. Так, смертельна пожежа сталася у Красилівському районі. Вогонь спалахнув в одному з житлових будинків села Лагодинці. На момент прибуття підрозділу палало на площі 28 квадратних метрів. Вогонь поширився та повністю охопив горище. У двох кімнатах обвалилась глинобитна стеля. Полум'я вдалося швидко загасити, проте найстрашніше було попереду. Розбираючи конструкції, рятувальники виявили бездихане тіло чоловіка. Особу загиблого встановлено, ним виявився 49-річний син власниці будинку. Все могло закінчитися не так трагічно, якби, розпалюючи піч, чоловік не знехтував елементарними правилами пожежної безпеки. А на Деражнянщині горів сарай. 18 жовтня рятувальникам повідомили про пожежу в допоміжній споруді житлового сектору. В одному з домогосподарств села Волоське загорівся сарай. Негайно на місце події прибули вогнеборці та врятували сарай від вогню. Проте пожежа встигла наробити збитки. Вогонь пошкодив дерев'яну обрішітку, шиферне покриття, домашні речі. Проте головне, що завдяки оперативності рятувальників вогонь не добрався до житла, до якого були лічені метри. Значних збитків зазнало одне з домогосподарств у селі Мислятин на Ізяславщині. Там через порушення правил безпеки при експлуатації газового обладнання зайнялося в літній кухні. На момент прибуття пожежних палало вже на 30 квадратних метрів. Пожежу вогнеборцям вдалося швидко ліквідувати, а от господарям через власну необачність доведеться ще довго ліквідовувати її наслідки. Пожежні врятували від нещадного вогню сарай хмельничан. Подія трапилась над ранок 18 жовтня у Хмельницькому. Про пожежу рятувальників повідомили випадкові перехожі. На момент прибуття підрозділу палало вже на площі 100 квадратних метрів. Злагоджені та професійні дії вогнеборців врятували не лише будівлю, але й житловий будинок поруч. Причина ж загорання банальна – необережне поводження з господарів з вогнем. Нескладно прослідкувати просту, проте водночас сумну тенденцію. З настанням холодів пожежі через несправне пічне опалення частішують в рази. Тому давайте разом пригадаємо основні правила безпечної експлуатації пічного опалення. Меблі слід розташовувати не ближче 70 см від печі, а від топкових отворів не менше 1 метр 25 см. Під топкою має бути металевий лист не менший за 50 на 70 см, щоб розжарене вугілля не потрапляло на дерев'яну підлогу. Печі повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій. Періодично слід чистити димоходи та печі від сажі. Для того, щоб не трапилось лиха, заборонено розпалювати печі легкозаймистими рідинами. Не слід сушити біля печі одяг, дрова та інші горючі предмети. Не можна залишати дверцята печі відкритими. Не варто зберігати у приміщенні великий запас палива і в жодному разі не можна доручати розпалювати піч та наглядати за нею дітям. Користуйтеся печами безпечно. Не наражайте на небезпеку своє життя. На шостому поверсі дев'ятиповерхівки у Нетішині зачинилися двері однієї з квартир, в якій знаходився однорічний малюк. На шостий поверх рятувальники піднялися автодрабиною. Через вікно потрапили всередину та відчинили вхідні двері. Радощам батьків малюка не було меж, адже їхня кровиночка нарешті була у безпеці. Вони щиро дякували своїм рятівникам. Гадаю, наступного разу молоді батьки будуть обачніші і такої ситуації не повториться. І з травами та переохолодженням. Зате жива. Саме такою почувалася вранці 21 жовтня мешканка Деражні, після того, як впала в криницю. Невідкладно прибувши за викликом, надзвичайники витягли з 8-метрової глибини 32-річну жінку, яка знаходилась по пояс у воді. На щастя, обійшлося все лише переляком та не надто серйозними травмами та переохолодженням. Друга світова продовжує підкидати неприємні сюрпризи. Чи не щодня сапери виїжджають на заявки від громадян, які натрапили на смертоносне залізо, що понад 70 років пролежало у землі.
та до сьогодні є вкрай небезпечним. 20 жовтня у спеціально відведеному місці на Ізяславщині піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення знищили майже 30 вибухонебезпечних предметів часів війни, серед яких 26 артилерійських снарядів калібру від 45 до 152 мм, мінометну міну 82 мм та дві ручні гранати РГД-33. Небезпечні знахідки були виявлені напередодні поблизу села Білотин. Цього ж дня на спеціально відведеному майданчику хмельницькі піротехніки знищили авіаційну бомбу ЦС-500 часів Другої світової війни. Цей подарунок був знайдений дещо раніше місцевими мешканцями у лісовому масиві поблизу мікрорайону Лезнева. Всі небезпечні знахідки були успішно знищені контрольованим вибухом. У разі виявлення боєприпасів або речей за зовнішніми ознаками, схожих на боєприпаси, необхідно негайно припинити всі роботи в районі виявлення вибухонебезпечного предмета, попередити про підозрілий предмет осіб, які знаходяться поряд, вивести або відвести на максимальну відстань усіх людей, не менше 100 метрів, намагаючись рухатись назад по своїх слідах. Позначити місце перебування предмета, а по можливості огородити його за допомогою підручних матеріалів – дощок, гілок, мотузок тощо. Негайно повідомити про знахідку в місцеві органи виконавчої влади, у Державну службу з надзвичайних ситуацій та у МВС. Чітко із зазначенням точної адреси місця знаходження вибухонебезпечного предмета. Очікувати на безпечній відстані від місця знаходження вибухонебезпечного предмета або предмета, схожого на нього, представників органів місцевої влади, Державну службу з надзвичайних ситуацій та МВС, при цьому здійснюючи заходи з недопущення до небезпечної зони інших людей. Без вихідних ситуацій не буває. Хмельницькі рятувальники провели психологічний тренінг для переселенців. Захід відвідали близько десятка людей, які внаслідок військових дій були змушені залишити власні домівки. Головна мета – підтримати людей у тяжку хвилину. Адже зараз їм дуже потрібне розуміння. Докладніше у сюжеті. Тимчасово переміщені переселенці чи біженці – так називають тих, хто був вимушений покинути свої домівки через воєнні дії. В Україні це люди, які втекли від війни на Донбасі. Навіть ті, хто не бачив обстрілів та не був під перехресним вогнем, щодня відчувають хвилювання, бо зазвичай втрачають звичне оточення та побут. В першу чергу нам потрібна психологічна підтримка. Ну, психологи, які б змогли б працювати з людьми і привести в нас такое позитивное психологическое состояние, потому что адаптироваться, хоть даже это и родная наша страна, но в чужом городе, там, где у тебя вообще нет знакомых, это очень сложно. Допомогти людям, котрі перебувають у непростому моральному стані, зголосилися рятувальники на базі головного управління ДСНС Хмельницької області. Там відбувся соціально-психологічний тренінг для переселенців. Даний захід покликаний відновленню внутрішнього психоемоційного стану путем проведення спеціальних вправ, навчання внутрішньо переміщених осіб навикам релаксації, мобілізації внутрішніх психічних сил, а також успішної адаптації до нових умов життєдіяльності. Вислухали та проконсультували кожного. Психологи різними методами допомогли десятку людей відлучитися від негативних емоцій. Ситуація, яка склалася з внутрішнім переміщенням, вона, на жаль, зумовлює таку внутрішню напругу. І саме такі заходи з психологічної допомоги, вони дають позитив і покращують ситуацію в зв'язку з тим, що з тої ситуації, яка існує в області. По закінченню тренінгу кожному із переселенців рятувальники надали продуктові набори. Проєкт, який розпочали рятувальники, проводитимуть і надалі. Місто професій у Понінці зібрало близько 400 дітей, які пробували свої сили у 20 різних спеціальностей. Рятувальники традиційно приєдналися до свята, адже молоде поповнення треба готувати завчасно. Подробиці підбору кадрів у нашому сюжеті. В рамках дитячого профорієнтаційного заходу «Місто професії», який відбувся напередодні в селищі Понінки, малеча мала змогу відчути себе в ролі будівельника, військового, лісника, медика та рятувальника. Вже традиційно, вже в цьому році третій раз
Ми беремо активну участь у проведенні такого свята «Місто професій». Сьогодні він проходить у селищі Понінка Полонського району. Ми бачимо дуже великий ажіотаж малечі, особливо біля містечка рятувальників. З паспортом і на роботу. Кожен, хто вирішив завітати на захід, отримав іграшковий документ. В ньому фіксували виконані завдання, а пізніше за них була й винагорода. Рятувальники продемонстрували всі сили та засоби, за допомогою яких допомагають людям. Дітлахи мали змогу навіть загасити уявну пожежу. Працювали злагоджено як один кваліфікований підрозділ. Костюм потрібен для того, щоб якщо ти зайдеш в гаряче місце, щоб ти не упікся. Буду працювати на пожарній машині, а потім отримую гроші. А що за ці гроші? А за ці гроші можна купити щось в магазині. Коли завал, то між плитами цю подушку підсовують і піднімають. Вона видержує 20 тонн. За підсумками дня, дітей найбільше було саме біля намету рятувальників. Всі хочуть попробувати бути справжніми пожежниками. Почати попробувати, як працюється пожежний ствол, посидіти в машині. В общем, свої мети ми досягли, і професію рятувальника ми показали як на найвищому рівні. Дуже багато дітей вирішили стати пожежниками. Такі заходи дають можливість з раннього дитинства міркувати про спеціальність, яка дійсно дитині по душі. Врятувати життя на швидкість. У Хмельницькому відбулись змагання серед надзвичайників. Хто серед переможців, дивіться у сюжеті. Непроглядна темрява, багато диму та постійні крики людей. В таких умовах у підземному лабіринті рятівники повинні відшукати постраждалих та їх майно. Зробити це мають якомога швидше. Тут важлива кожна хвилина. В даному апараті він може працювати до 30 хвилин. На даному тиску, який є, він має працювати до 30 хвилин. Спецефекти у приміщенні створюють картину реальної пожежі. Замість постраждалих – манекени, а за людські пожитки – звичайний ящик. Чекайте, дайте віддих. Знайшли? Так точно, винесли, все нормально. Після лабіринту рятівників чекає завдання вже на іншій локації – навчальній вежі. Локалізувати пожежу на другому поверсі з рятуванням потерпілого. Вдалося, потерпілого врятували, локалізація пройшла успішно, ліквідація так само. Це вже завершальний етап щорічних обласних змагань. За звання кращих нині боролися 22 підрозділи ДСНС Хмельниччини. Як правило, дуже часто в таких соревнованнях побіждають, як правило, крупні гарнізони. Не будемо скривати цього. В прошлому році, наприклад, побіділ Нітішин. Тобто Нітішин, Кам'янець, Подольський, Хмельницький, Красилов – це головні фаворити. Ну а соревнування покажуть. У ДСНС констатують, проведення таких змагань позитивно впливає на подальшу роботу рятувальників. В Хмельницькій області тільки за цей рік ланками ГДЗС ліквідовано 233 пожежі і врятовано на пожежі 72 чоловіка. А найкращою ланкою у трьох видах змагань, яка витратила найменше часу на виконання вправ, стала ланка з 3-го державного пожежно-рятувального загону міста Нетішин. Друге місце посіли рятувальники Кам'янеччини, а з бронзою повернулися додому вогнеборці 24-го пожежно-рятувального поста з селища Білогір'я. Вітаємо переможців та бажаємо успіхів у нелегкій справі порятунку людського життя, а решті учасників – удосконалення особистих та командних результатів. У Кам'янці-Подільському впродовж двох днів тривав всеукраїнський збір керівників підрозділів з питань цивільного захисту. Колеги з рідних областей держави ділилися здобутками у різних сферах діяльності, що викликало активне обговорення проблемних питань. Я особливо хотів би, щоб руководство проведення цих зборів знайшло час для того, щоб наші колеги з Востока України змогли посетити історичні міста цього міста Кам'янець-Подільського. Я хотів би, щоб вони походили, пообщалися з нашими людьми. Ми – одна країна, і в сьогоднішнє тяжке час ми всі повинні бути в одному кулакі. Тому я вам бажаю успішно провести ці збори, я вам бажаю набратися позитивної енергії і повернутися додому з приємними впечатленнями. На практичних заняттях учасники семінару відвідали Центр розмінування Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України, де вивчали досвід роботи у південно-східних регіонах України та в зоні проведення антитерористичної операції. Із виявлення
розмінування та знищення боєприпасів і саморобних вибухових пристроїв. Далі було проведено відкрите заняття з організації превентивних заходів попередження надзвичайної ситуації на об'єктах критичної інфраструктури на комунальному підприємстві «Міськтепловоденергія». Підбиваючи підсумки проведених зборів, заступник директора Департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС України Василь Скакун відзначив надзвичайну актуальність проведення подібних зборів саме у сьогоднішніх умовах адміністративно-територіальної реформи в державі. А на сьогодні інформація вичерпана. Прощаючись, хочу побажати, щоб ваші оселі були затишні і безпечні. А в разі небезпеки телефонуйте 101. Ми завжди прийдемо на допомогу. З вами була служба 101 та я її ведучий Андрій Козак. Більше надзвичайних новин на нашому офіційному сайті www.km.dsns.gov.ua. До наступних зустрічей. Бережіть себе!